Майдан! Масмайдан сюди привіз! Три пусті графи, за що ми голосували? Там немає голів комітетів. Дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні-ні-ні, стоп! Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги, народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Шановні колеги, я прошу зайняти свої місця. Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, шановні колеги. Присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця. Шановні колеги, є рішення підготовчої групи, до якої входили абсолютно всі депутатські фракції. Внесли пропозицію народні депутати України голосувати за основу і в цілому, вніс координатор коаліції Юрій Віталійович Луценко.